Які основні завдання в процесі приватизації? Перше ключове завдання – це залучення реальних інвесторів при приватизації об'єктів державної власності. Це можливо зробити тільки за тієї умови, що приватизація проводиться по найвищим стандартам інвестиційної привабливості, прозорості і з залученням реальних інвесторів і отриманням високої реальної вартості за об'єкти приватизації. Я подивився методику оцінки об'єктів приватизації, яка сьогодні існує в Україні. Датована ця методика оцінки об'єктів приватизації 2003 роком. З 2003 року не вносились жодних змін суттєвих в методику оцінки. І фактично ця методика призводить до того, що вона або занижує умисно вартість об'єкта приватизації, і тоді той, кому треба, може його купити, або умисно завищує вартість об'єкта приватизації, і тоді той, кому не треба, от, так само його не може купити. Зараз у нас на порядку денному амбітна і прозора програма приватизації. І за першою методикою, Ігор Леш, скільки перша початкова ціна була 5% акцій ОПЗ? В мене була довідка 37 мільйонів, чи що? 39 мільйонів. 39 мільйонів гривень. Потім, в силу різних рахунків, перерахунків, стартова ціна збільшилась до скількох? 450. До 450. Значить, нагадаю, що чинне законодавство, якому також уже два десятка років, передбачає необхідність продажу 5% акцій на біржі. Декілька місяців тому ми вели дискусію про те, що в силу повної недорозвинутості українського фондового ринку, продажа 5% на біржі означає тільки одне. Реальний інвестор не прийде, а товариші з старими олігархічними зв'язками зіб'ють нам всю прозору і публічну приватизацію. Ми до парламенту внесли 3 чи 4 місяці тому закон щодо скасування цієї старої норми про обов'язковий продаж 5% на біржі і щодо надання можливості Фонду державного майна або зразу продавати весь пакет, або йти на міжнародно визнані біржі і продавати відповідно ці пакети. На жаль, парламент за це не проголосував. І зараз у нас є дилема. Або прискореними темпами бігти і виставляти пакет ОПЗ з ціною 450 мільйонів гривень, 5% за 450 мільйонів гривень, це виходить там порядка 20 мільйонів доларів. Якщо пристає арифметичний рахунок, то це означає, що ОПЗ, стартова ціна буде трошки більше 500 мільйонів доларів. Або все-таки поступити по-іншому. Не так, як завжди поступали в Україні. Наняти лід-менеджера, найняти реальну міжнародно визнану компанію по підготовці цього об'єкта до приватизації, провести публічний аукціон і продати Одеський ОПЗ, як і інші об'єкти державної власності, в тому числі компанію «Центренерго», на публічному прозорому аукціоні, на кшталт того, який проводився по Криворіжсталі, залучити максимум коштів до державного бюджету від приватизації державного майна і отримати реального інституційного інвестора в кожний об'єкт приватизації. Нам зараз треба, товариші, прийняти рішення. Яким шляхом йдемо? Йдемо, як завжди, чи живемо по-новому? Для того, щоб було простіше продати об'єкт державної власності, то ми повинні йти по високим стандартам приватизації і залучення справжнього інвестора. Щоб фонд державного майна отримав реального інвестора, нам потрібні сильні інвестиційні менеджери і консультанти, які по всьому світу допоможуть нам залучити інвестора і взяти за цей об'єкт не 500 мільйонів доларів, як визначена стартова ціна. Тому пропозиція є наступна. Перше, міняємо методику оцінки. Невідкладно внести на розгляд Кабінету міністрів методику оцінки об'єктів державної власності, яка повинна формувати реальну початкову ринкову вартість об'єкта. Друге, звернення до парламенту. Я думаю, що парламент почне реально працювати перед 1 вересня щодо внесення змін до законодавства. До законодавства про приватизацію і до законодавства про оціночну діяльність.
Третій, Ігор, ви завершуєте процедуру відбору міжнародного лід-менеджера, тобто консультанта по приватизації об'єктів. І четверте, ми тоді на прозорому, відкритому аукціоні продаємо ключові державні об'єкти, отримуємо доходи в бюджет, перше, друге, отримуємо інвестора, і третє, отримуємо соціальний пакет для працівників кожного приватизованого підприємства. От три завдання.